Для того, щоб наші серця трохи налаштувати на подяку Богові, хотів з вами поділитися думками з приводу другого розділу послання до Ефесян, де Павло каже про нас у Христі Ісусі, про те, що ми Його творіння, і не просто творіння, які, про яке сказано у книзі «Буття» в перших розділах, да? Що ми Його творіння в Христі Ісусі, створені на добрі діла. Мені звично думати про творіння, да? про природу і про людей, як творіння от з перших книг «Буття», про Божу творчість в контексті творіння нашого Всесвіту. Але незвично звучать ці слова, коли про нас кажуть як про творіння у Христі Ісусі. Ніби це інший етап творчості Божої. І під час цієї творчості, на відміну від тої, яка описана в Бутті, не створюється якихось нових біологічних видів, не створюється якихось нових організмів, да? Якихось видимих речей навіть не відбувається. Але схоже, що Бог займається творчістю на такому тонкому рівні, створюючи, взявши за основу не глину, взявши за основу людину вже створену, і створюючи з неї щось нове, принципово нове. Але що ж нас з вами, у християнах, у тих, хто прийняв його, цей творчий процес, у своє серце, що в нас принципово нового? Що саме він створив, коли спасав людство? Чого такого не було, що з'явилося в результаті цього? І ця зміна, вона не очевидна, вона не така, яку одразу скажеш, от, це щось нове. Ця зміна, вона непомітна собаці, вона не відрізнить, чи її хазяїн християнин, чи ні. Ця зміна, вона не помітна навіть дітям. Вони не знають, їх батьки християни чи ні. Вони не можуть відрізнити. Так, батьки можуть говорити про Бога або не говорити про Бога, але це ще не факт, якщо батьки говорять тобі про Бога або згадують його кожен день, що вони християни. Найбільше ця творчість, ця зміна помітна самій людині, в якій ця творчість має місце, в якій цю зміну Бог зробив. Також вона помітна, дивлячись з боку на спільноту віруючих, не на одного конкретного доброго особистість, яка не зрозуміла, чи в неї характер добрий, чи вона за допомогою Бога змінилася, а якщо дивитися на церкву. Ну, але загалом ця зміна непомітна тому, що вона відбувається в серці. І, мабуть, задумка Бога була в тому, щоб створити таку істоту, яка спроможна, маючи вільний вибір, вільною від усього серця любити свого Творця. І тому вона помітна тільки тому, хто, в кому ця зміна відбулася. Бо ти по собі бачиш, ти любиш свого Творця чи ні. А як цього Бог добувався, щоб викликати цю любов до себе? Взагалі, якщо ви хочете викликати любов до себе з боку іншої людини, то вам треба неабищо зробити для цього. Треба знати, треба дати зрозуміти людині, що ти вартий довіри і вартий поваги спочатку. Потім дати зрозуміти, що ти хочеш взаємних відносин і що це серйозний намір. Треба робити для людини щось, що вона цінує або чого потребує. Треба виявляти постійний, а не ситуативний інтерес до особистості людини. Треба не осуджувати людину за її недосконалість чи помилки. Треба розмовляти з людиною на її мовах любові, проявляти любов
тією мовою, якою вона спроможна цю любов сприйняти. І от якщо на ці речі подивитися, а потім подивитися на Христа, на Ісуса, на Його особистість, на те, як Він жив і як до нас звертався, то Він робив саме це. Він дав нам зрозуміти, що Бог вартий довіри і поваги. Він дав нам зрозуміти, що Бог хоче відносин взаємних. І що це серйозний намір. Він пішов на смерть для того, щоб це втілити в життя. Він робив для людей під час життя саме те, чого вони потребували, чого вони цінували. Він виявляв постійний інтерес і виявляє до людей. Він, ми це знаємо, що він не осуджує людину за її помилки. Він навпаки прийшов для того, щоб наші помилки могли бути стерті. І він розмовляв з людьми на їхньою мовою, такою, щоб вони могли зрозуміти, що їх люблять, що їх приймають. Це через особистість Христа Бог створює оцей образ достойної любові, створює в нас жагу до такого Бога, жагу до того, щоб Його любити. Це откровення про Бога, яке не просто якесь відсторонене набір істин про Бога, який можна пізнати. Це откровення особистості, яка виливає на тебе свої почуття і хоче взаємних відносин. Але ця нова особистість, нова творчість, яку Бог творить в нас, в наших серцях, вона не обмежується цим. Бо якби вона обмежувалася цим, Павло не казав би багато інших речей в цьому розділі. Він каже про оживлення, про якусь смерть, і про оживлення разом з Христом, і про, більш того, про посадження на небесних місцях нас у Христі. Він каже про те, що ми створені в Ісусі Христі, оце нове творіння, яке Він робить, що ми створені не просто так, а для якоїсь мети, ще на добрі дела, Він каже. Таким чином, Бог не тільки хоче створити особистість, яка спроможна Його любити всім серцем, щиро і обравши це добровільно, а ще й таку особистість, яка хоче бути слухняним і готова любити, робити добрі діла, яких Господь її приготував. А як цього Він добивається? Здається, Він дає нові очі, які ми ще називаємо Святим Духом, якого Він нам дає. Це Святий Дух, той наставник, про якого Ісус казав, що Він нам його залишить. Це ті очі, які дозволяють нам бачити все в новому світлі. Це ті очі, якими ми дивимося на своє життя і кажемо, це я був мертвий через свої провини і гріхи. Я би був відлучений від заповітів та обітниць. Я не мав надії. Я жив порожнім життям і не знав, в чому його сенс. І цей новий погляд, він дає відразу від того старого способу життя, каяття і жагу жити по-новому. І по-новому це як? Це слухняно якраз і є. Це слухняне життя щодо того, що каже Небесний Батько. І оце і є оживлення в Ісусі Христі, коли Він щось мертве, щось таке, як воно старе, це творіння, оживляє, тобто дає новий погляд. Коли ти озираєшся назад, тобі здається, що оте все старе, що воно вже мертве, що воно не привабливе, що воно не таке, як має бути. Але і на цьому не завершується творча робота Бога над нами. Павло каже про Божі обітниці, про те, що Він посадив нас разом з Христом, і в цьому місці, в інших місцях багато є обітниць для нас. І для чого про них говорити в цьому контексті? Бо саме ці обітниці дають нам сили, щоб робити нові діла, добрі діла, до яких Він нас приготував. Отож, християнин — це як ніби сприймати себе як такий холст,
на якому Бог пише картину. Це плід творчості Бога, творчості на новому рівні. Він переріс наших вчених технологічних гігантів, він творить не нові пристрої, не якісь там організми, чи нові біологічні види, чи якусь там макроеволюцію. Він займається творчістю на рівні людського серця, на рівні особистості. І його мета, його задум в цьому творчому процесі, взявши за основу своє попереднє творіння, звичайну людину, зробити з неї нову, яка, по-перше, повторюся, була б щасливою від того, що любить свого творця, і від того, що ця любов взаємна. По-друге, була б радісно слухняною до Бога. І по-третє, мала б добре м'яке серце, співчутливе до кожного. Серце, з якого лються добрі справи. І він для цього робить, по-перше, розкриває себе, дає зрозуміти, що він кохає нас і що він вартий любові. По-друге, дає нам нові очі, щоб ми бачили, яким насправді ми були, якими стали, і яким він бачить наше майбутнє. І по-третє, він як відкриває нам вектор новий, да, на те, щоб займатися не собою, не своєю особистістю, а служити іншим через те, що він таке, так нас змінив, так стільки нам дав. Тому хочу, щоб ми сьогодні дякували Богу за те, що його задум саме такий щодо нас, і що він може втілити його в життя, що в нього є план, і він його втілює в життя, насправді, в нашому житті. Він робить цю зміну, коли в нашому серці відбувається ця зміна. Дай Бог, щоб він цю зміну робив і в житті наших близьких, наших дітей, наших тих, з ким ми щоденно зіткаємося, бо він вибрав, що він через нас це робить. Давайте славити його, давайте дякувати сьогодні.